На Прикарпатті за газ боргує кожен другий споживач. Загальна їх сума боргу – 183 мільйони гривень. Мешканці ось цього будинку у селі Студінка Калузького району заборгували за блакитне паливо понад 12 тисяч гривень. Уже 6 місяців вони не платять за газ. Та на письмові попередження газовиків не реагують. Це вже друге відключення від газопостачання. Ми проводимо відключення абонента за несплачені борги, оскільки він не допускає нас відключити його на подвір'ю, під хатою, ми методом відрізки включаємо на місці врізки. Розкопавши шурф, знайшли місце врізки і електрозваркою ми будемо зараз глушити. Аби відновити газопостачання, споживачам потрібно тепер не лише сплатити суму боргу, а оплатити вартість послуги відключення та відновлення газопостачання. Як свідчить статистика, після відключення майже 80% споживачів погашають заборгованість на протязі кількох днів, адже більшість з них – забезпечені люди. Постачальники газу товариство «Івано-Франківськ Газзбут» кажуть, змушені боротися із боржниками. Для того, щоб забезпечити безперебійне газопостачання прикарпатцям, вони зобов'язані і вчасно розраховуватися за уже спожиті обсяги природнього палива з його власником – НАК «Нафтогаз Україна». Тому просять споживачів своєчасно оплачувати рахунки за газ, адже можна залишитися не лише без газопостачання, а й без субсидії. Прикро те, що боргують споживачі, які отримують державну допомогу у вигляді пільги та субсидії. Їхня заборгованість складає понад 90 мільйонів гривень. Я хочу звернутися до таких споживачів-боржників і нагадати, що Управління соціального захисту на новому опалювальному сезоні не буде призначати субсидію за прострочену понад 2 місяці заборгованість за природний газ. Тому знайти треба шляхи, як розрахуватися за спожитий газ до опалювального сезону. Якщо споживачі не можуть сплатити заборгованість у повному обсязі, вихід також є. Їм необхідно звернутися в Івано-Франківськ Газзбут для вирішення питання по реструктуризації боргу.